Нам постійно говорять, що нас забули, що ми нікому не потрібні, але ми нікому не вірили. Ми вірили в Україну. Говорили, що її вже немає. Ми знали, що вона є. Ми правда дуже хочемо вас просити, аби це знали всі. Це дуже складна країна. І намагатись озвучувати, тому що наших треба звідси витягувати. Їх багато залишено, повірте. Там да, дуже багато дівчат, які хочуть дуже сильно додому. І там відстоювали нашу Україну. Будь ласка, поверніть їх додому. Вони там залишились одні з ними. Будь ласка, поверніть їх додому. Де ми тільки не знаходились? Ми в Таганрозі були і Валуйки, Белгородська область, Курська область, Мала Лукня. Нас тягали чуть ли не по всій Росії, скажімо так. Якщо ви тільки знали, як наших пацанів там мучують. Вони дуже над ними знущаються. Дуже. По-звірськи. Я хочу передати привіт моїй мамі. Мам, если ты меня слышишь, я жива, здорова. Со мной все в порядке.